Це і не лише обговорювати будемо з нашим гостем. Дмитро Васильєв, політолог, уже приєднується до ефіру «Апостроф ТВ». Пане Дмитро, я вас вітаю. Вітаю вас. Ось ця тема легітимності. В Україні абсолютно не виникає жодних питань, жодних суперечностей, жодних сумнівів щодо легітимності, як на рівні українців народу, так і на рівні політичних еліт. Відповідно, Путіна ця тема не відпускає. До кого він постійно намагається взивати? Ну, я думаю, що він звертається до Великого Півдня. Я думаю, що він звертається до Китаю, я думаю, що він звертається до тих аудиторій, які ще чомусь його слухають. Але, знаєте, мені здається, що у нього це вже був такий крик останньої надії. Тому що якщо він підняв вже рівень легітимності, питання легітимності вже на свій рівень, ну, тобто сам президент Путін це заявив, ну, це значить про те, що уже ніхто більше нічого не зможе сказати. Я думаю, що наші партнери в Україні, ніхто його серйозно не сприйняв, да, цей голос. Більше того, я думаю, що Руслан Стефанчук дуже правильно сформулював об'єднану позицію всієї України, всіх інституцій і всіх сил парламенту, політичних сил, які сьогодні є в парламенті. Тому чудово, що Путін про це заявив. Це вчергове показало всьому світові, що президентська гілка влади, вона є легітимною, що є неперервність влади, і що президент Зеленський передасть свої повноваження наступному обраному президентові України. Коли ці вибори можна буде провести? Поки що їх не можна проводити. Тому що Путін розпочав війну. Як гадаєте, чи варто взагалі було відповідати Стефанчуку на такі заяви? А це ж він не Путіну відповідав. Да, Путін просто зробив твіт. І в цьому твіті він дуже чітко сформулював позиції Конституції України. Стаття 108, перша частина. Це так, нагадування для українців, це нагадування для наших партнерів. На що потрібно посилатися? На наш ключовий документ, на наш ключовий закон України, да, всім нашим партнерам і українцям. Якщо буде виникати таке питання, але питання ні у кого не виникає. Питання виникає тільки у Путіна, але бачите, його все менше і менше слухають в світі. Але насправді, якщо слухати риторику Путіна, окрім того, що вона, як правило, має мало якоїсь логіки, тут теж є дисонанс. Говорити про нелегітимність і в той самий час говорити про перемовини. Це він про що взагалі? А от це дійсно його треба запитати. Знаєте, це ж оця легендарна фраза «умом Росію не понять». І логіки в таких заявах дійсно дуже мало. Тобто він, з одної сторони, дійсно, як ви кажете, говорить про нелегітимність, з іншої сторони, про якісь перемовини, а з третьої сторони, постійно знищує наші міста і села і посилає в місні штурми своїх солдатів. Тобто Путін не дає жодного сигналу про те, що він готовий до мирних переговорів. Але, тим не менш, він постійно про це заявляє. Якщо немає готовності, то, певно, є якийсь меседж, щоби що? Щоби звинувачували Україну, що це ми не готові. Щоби показати, що він такий хороший, і він відкритий, і сам зацікавлений. Для чого? Ну, він хоче це глобальному півдню розказати, для того, що глобальний південь сумнівався в необхідності, ну, країна глобального півдня, сумнівалася в необхідності приїжджати на конференцію в Швейцарію. Мирну конференцію за формулою миру, українською формулою миру. Тобто він хоче зірвати цю конференцію, це перше. Друге, він хоче щось розказати своєму населенню, дати позиції своїй російській пропаганді для того, щоб вона кричала ще гучніше. Ну і третє, він намагається, ну, хоча б якісь аргументи представити нашим українським ключовим стратегічним партнерам, Сполученим Штатам Америки, країнам Європейського Союзу. Але знову ж таки, да, його все менше чують. Ми до саміту обов'язково ще повернемося, але справа в тому, що у Путіна заяв дуже багато, і вони, як правило, є дуже суперечливі. От одна із них про те, що якщо зайде контингент європейських країн разом із поляками, інші підуть, поляки ніколи. Знов-таки, тут він вже натякає на окупацію Західної України. Потім наступна його заява – це про те, що Захід хоче створити видимість світової підтримки України, і, мовляв, у них це не виходить. Ці заяви, ця його риторика, на кого він постійно розраховує? Це для внутрішньої аудиторії справити враження? Чи знову це до глобального півдня він говорить? Ну, по-перше, знаєте, є у військовій доктрині Радянського Союзу, яка перейшла до росіян,
Війна – фігня, головне – маневри. От інформаційна війна, війна точно так же, да? Для них це не важливо, головне – інформаційні маневри. І от вони проводять такі інформаційні маневри, постійно намагаються створити дуже багато інформаційного шуму, те, що називають військові димом війни. Ну і, відповідно, він намагається якимось чином відволікати від якоїсь реальності до того, що відбувається. А реальність така, що країна-агресор є країною-агресором, що військовий злочинець є військовий злочинець. Де в даному разі ми говоримо про Російську Федерацію і про керівників Російської Федерації. І відповідно, він накидує таких тез для російської пропаганди, для того, щоб ця російська пропаганда звучала як російською мовою для населення Росії. Ну, також іншими мовами для глобального півдня, ну, якихось людей, які чомусь продовжують вірити в велику Росію. Ще одна заява Путіна, яка звучить навіть цинічно, про те, що події на Харківському напрямку були спровоковані діями Заходу. Звучить так, ніби допомога не надійшла вчасно, значить, ми можемо робити все, що ми хочемо. Чи такий контекст, чи Путін натякав на щось інше? Ви знаєте, Путіна от зрозуміти це, я думаю, що буде дуже важко. Більше того, ми маємо розуміти, що от треба пам'ятати фразу, яку сказав президент Зеленський, про те, що Путін не бреше тоді, коли він мовчить. І я думаю, що от його в цьому контексті також потрібно аналізувати. Все, що він говорить, у нього є ключова мета. Його ключова мета заключається в тому, що потрібно з стратегічної точки зору Російської Федерації окупувати Україну, знищити українську державність і зробити так, щоб в Україні нажили українці. Оце ключова мета. Тому він буде досягати цієї мети різними заходами, в тому числі інформаційною дезінформацією кожного дня на кожному кроці. Разом з тим бачимо, що попри і дезінформацію, і попри одну риторику, має Росія зовсім інші дії. Пам'ятаємо, як починалися розмови Росії щодо саміту миру глобального, де ключовою темою буде якраз Україна, і як тепер намагаються росіяни усіма силами його знівелювати, відвернути увагу. І, власне, маємо і реакцію з цього приводу. Якщо Байден не прийде на саміт миру, Путін аплодуватиме стоячи. З такою заявою виступив Володимир Зеленський під час прес-конференції у Брюсселі. Я вважаю, що Байден потрібен саміту миру та іншим лідерам, які дивляться на реакцію США. Також президент України зауважив, що Україна очікує відповіді від Китаю та Бразилії. Ми відкриті для усіх, важлива думка кожного. Я сказав про великі держави, але повірте, кожен голос дуже важливий, додав президент. Зеленський також зазначив, що Путін дуже боїться цього саміту. Він гадав, що 90 країн нас не підтримають. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. Те, що Путін хоче зірвати саміт миру, і це і проведення паралельного БРІКС на рівні міністрів закордонних справ, це і спроба зменшити усіма силами чиновників, високопоставлених дипломатів, які можуть приїхати в Україну. Відповідно, аналізуючи в майбутньому, хто до нас буде їхати, 90 країн – це багато. Не звернути на них увагу Росія не може. Відповідно, починаються переманювання, починаються вставляння палки в колеса і так далі. Але що Україна по факту може вважати своєю перемогою для цього саміту миру? Якщо, припустимо, Байден не приїде, приїде Блінкен. Скажімо, ми розуміємо, що якби був сам президент, то було б більш вагоміше. Але тим не менш, наскільки це ну, не поразка, але тим не менш така от момент на подумати. То що для України, по нашим оцінкам, може бути перемогою, ми обійшли Росію? Ну, по-перше, давайте пригадаємо, що у нас є плюс-мінус 200 країн в цьому світі. 90 країн, а будемо сподіватися, що і більше, можуть приїхати на цей глобальний саміт. Це половина земної кулі. Да? Тобто це от країни, половина взагалі всієї планети. Це вже є величезна перемога, тому що закладається, якщо не якісь ключові документи, на основі яких будуть судити Росію в міжнародних судах і в історичному сенсі, закладається фундамент для цього, для того, щоб були підготовлені певні документи, які
будуть визнавати Росію агресором, певних військово-політичних лідерів Росії військовими злочинцями, на основі яких будуть засудження Росії, Російської Федерації у цій веденні цієї війни. І звісно, що Росія, Путін цього дуже бояться, вони не хочуть, щоб так трапилось. Тому вони хочуть нівелювати цей саміт, і вони не хочуть бути об'єктом в цих процесах. Вони хочуть бути суб'єктом, впливати на ці процеси. А зараз вони майже не можуть впливати, ну, тому і ведуть таку, по суті, інформаційну війну, геополітичну, політичну війну, для того, щоб зіпсувати саміт, якщо взагалі не поставити під сумнів його проведення. Але він буде проведений. Я взагалі не можу виключати, що на більш високому рівні буде представлено і Сполучені Штати Америки на цьому саміті. Але навіть якщо це буде Блінкен, він людина номер 3 в державному управлінні цією країною. І у Блінкена є абсолютно чіткі і зрозумілі позиції щодо України і щодо підтримки України. Тому навіть рівень державного секретаря буде достатньо для того, щоб Сполучені Штати Америки зберігли лідерство, світове лідерство і демократичного світу у просуванні української формули миру із 10 пунктів. Але президент Зеленський абсолютно правильно зараз надає компромісні варіанти для того, щоб і глобальний південь, і для того, щоб і Китай все ж таки звертало увагу на цю конференцію, тому що будуть обговорюватися надзвичайно важливі питання для всього світу і для всіх країн. Чи це авторитарні країни, чи це демократичні. Ми говоримо про ядерну безпеку, і в цьому зацікавлені всі, в тому числі Китай, тільки Росія, дозволяє собі бути абсолютно безвідповідальною поки що в заявах. Ми говоримо про продовольчу безпеку, в цьому зацікавлені всі, і тільки Росія робить все можливе для того, щоб продовольча безпека була порушена. І ми говоримо про гуманітарну безпеку. І тому я думаю, що на цю позицію будуть приставати все більше країн. Я переконаний, що Сполучені Штати достойно також будуть представлені на цьому саміті. А якщо говорити про представників глобального півдня, який рівень нас задовольнить? Дуже важливо, щоб Аргентина була. Ми сподіваємося, що Бразилія також буде представлена. Надзвичайно важливо, щоб Індія висловила дуже чітку позицію про збереження міжнародного права. Тому що Індія все ж таки країна, яка начебто і підтримує дуже позитивні зв'язки з Росією. Це історичні зв'язки. Я думаю, що у Індії є певний сентимент ще до тих часів Радянського Союзу, коли Радянський Союз якби боровся з імперіалізмом. І для Індії це була важлива деталь, як і для дуже багатьох країн глобального півдня. Але Індія все ж таки займає свою, в тому числі, демократичну позицію. Будемо сподіватися, що і глобальний південь потрошку буде змінювати свою позицію і буде дізнаватися про Україну набагато більше. Тому що поки що вони чують від Росії, що великі імперіалісти підтримують Україну. І це дуже поганий знак взагалі для України, тому що якраз імперіалізм – це погано. Що говорить Росія глобальному півдні? Я думаю, що і Україна, і взагалі цей саміт має показати, що насправді, якщо ми говоримо про імперіалізм, то імперіалізм – це Росія, да? Тому що вони хочуть відновити свою імперію, збудувати Третій Рейх, Третю імперію, і це хоче зробити Путін. Ви насправді згадали зараз про Індію, про Моді. Як ви гадаєте, щодо його політики, чи не став він більше поглядати на Захід? Став. Знаєте, у них є признаки демократичної країни. Моді, незважаючи на 10-річний термін правління в цій країні, зберігає свою популярність. Він, очевидно, що буде переобраний, буде далі лідером цієї країни. Вони зацікавлені в розвитку нормальних економічних взаємин із світом. Це країна, яка має потенціал потужного економічного розвитку, і в яких позиціях вони точно можуть просунути Китай. В цьому зацікавлені як Індія, так і інші демократичні країни, які хочуть, щоб Китай все ж таки зайняв більш конструктивну позицію в геополітичній своїй позиції, і в тому числі спонукав Росію до більш правильних геополітичних кроків.
Ну і підсумовуючи цю тему і рівень представників, які можуть приїхати, давайте окремо візьмемо якраз країни глобального півдня. Якщо приїдуть навіть молодші представники, не найперші особи держави, не перші, не другі, не треті, як ми говорили про Сполучені Штати, як це буде розцінювати Росія? Як те, що їй вдалося зірвати, чи все-таки навіть присутність будь-якого представника Китаю, це все одно для нас позитивний знак? Дивіться, те, що цей глобальний саміт пройде, я думаю, що в нас уже жодного сумніву немає. Це викликає реальну істерику всередині Кремля. Вони розуміють, що це їхня геополітична поразка. Інша справа, що в публічному пропагандистському вимірі вони ніколи таку позицію не будуть показувати. Вони будуть підкреслювати і знаходити любі аргументи, які будуть говорити про те, що саміт не вдався, що його можна було і не проводити, що він не отримав ніяких результатів для України, ну і так далі. Тобто пропагандистська машина буде і російською мовою, і іншими мовами світу показувати, що ну, цей саміт провальний. Але це буде не так. І ми всі ці будемо все це будемо розуміти. Ну, я думаю, що інформаційну позицію, також як Україна, так і наші ключові партнери, має зайняти дуже проактивно і нищівно для російської пропаганди і Кремля. А російський БРІКС, який вони призначили на ці самі дати, що є глобальний саміт миру, там мета просто відволікти увагу, чи вони намагатимуться потім озвучувати якісь заяви? І що для них можна вважати перемогою, а що абсолютною поразкою? Ну, звісно, що вони хочуть відволікати увагу. Звісно, що вони хочуть показати, що цей блок набагато більш потужний, чим там євроатлантичний блок. Вони захочуть показати, що от їхня позиція вона набагато більш реалістичніша, чим там хтось намагався робити в Швейцарії. Ну, тобто вони будуть знаходити безліч аргументів, які будуть підкреслювати, що велика Росія все одно всіх побідить. Це те, що вони будуть робити, але ну, у нас мають бути не тільки контраргументи, а у нас мають бути ті позиції, які будуть спонукати Росію і вимушувати Росію йти за нашими позиціями. Тобто ми маємо не реагувати на них, ми маємо їх заставляти реагувати на нас. Ну що, нам залишається спостерігати, як буде далі розвиватися ситуація. Не так багато залишилося часу до нашого глобального саміту миру і до того, що влаштовує собі Росія. Встигаємо ще обговорити одну з вами тему. Комітет культури Парламентської асамблеї Ради Європи визнав стирання української культурної ідентичності інструментом війни Росії проти України та елементом політики геноциду, спрямованої на знищення української нації. Про це повідомила членкиня української делегації в ПАРЄ Євгенія Кравчук. Вона зазначила, що комітет одноголосно підтримав її резолюцію протидія нищення культурної ідентичності під час війни та миру. Такі дії є воєнним злочином та злочинами проти людяності і свідчать про конкретний геноцидний намір знищити українську націю або принаймні її частину, зокрема шляхом знищення української ідентичності та культури. Це частина кампанії геноциду, яку Росія проводить проти українського народу, заявила Кравчук. Парламентська асамблея Ради Європи розгляне ухвалення резолюції на своїй червневій сесії. Маємо ось таке от. Таке рішення, таке заяву, ще один тип геноцидний, культурний. Як загалом вважаєте, наскільки Росія швидко зрозуміла, що культура – це велика зброя? І ми можемо тільки відзначати, спалена в Харкові друкарня напередодні книжкового форуму. Впродовж 100 річ заборона української мови, культури і тепер прицільне знищення. Це повторення історії? Це продовження історії Росії по знищенні ідентичності України, українців, української культури. Вони чітко розуміють, да, що для того, щоб імперія існувала, їм потрібна історія України, їм потрібна культура України, їм потрібна земля і люди України, але вони це будуть розказувати, що це Росія, велика Росія. Тому вони знищують протягом століть, ви абсолютно правильно говорите, нашу ідентичність. А ми якраз маємо розвивати нашу ідентичність і нашу культуру. І не реагувати на них, а створювати своє для того, щоб у них взагалі не залишилося ніяких шансів. Сьогодні має державна політика бути настільки глибокою в царині культури,
щоб у нас наш український культурний продукт створювався як для українців, так і для світу, таким чином, щоб, ну, по-перше, сучасна поп-культура показала свою потугу і набагато більш цікавість, чим російська, як для українців, так і для інших країн світу. Але і для того, щоб показати, що дуже багато того, що весь світ сприймав як Russian, вони розуміли, що там дуже багато є не Russian. І серед них дуже багато є українського. Оце завдання сьогоднішнього Міністерства культури, українських діячів, створювати сучасний український продукт і, знаєте, відмити от від цієї імперської шелухи той продукт, який створювався нашими предками, українськими, який є абсолютно видатний. Це, напевно, ще одне нагадування про те, що навіть суперечка про борщ – це не проста суперечка, це частина інформаційної політики росіян. Забрати собі те, що їм не належить, так само і українська вишиванка, і те, що ми бачимо вже в сучасних інтерпретаціях, коли українські пісні перекладаються російською мовою, вигадується інший текст, переспівуються, коли Навка, здається, виступала під композицію нашої Христини Соловії і знову присвоювалося не своє. Ви дуже слушно зауважили стосовно і письменників, і культури, і руйнації, спроба відібрати культуру, спроба відібрати національність. Окрім Міністерства культури, на рівні побутовому, на рівні українців, як цьому можна протистояти? Ну, по-перше, ми маємо говорити українською мовою. По-друге, ми маємо співати і слухати українські пісні. По-третє, ми маємо виключати і не слухати нічого російського під час війни. От після війни, ну, до цього можна буде інакше підійти. Але зараз просто виключити, деокупувати український культурний простір, деокупувати від всього російського. Оце наше ключове завдання на сьогоднішній день. Слухайте, ну і не можу не запитати, зараз дуже активно люди, які позбуваються від книжок, написаних російською мовою, ну, по-перше, розуміємо, що класики іноземні могли бути в російському перекладі не абсолютно один в один перекладені, а зі своїми домислами, оскільки така була політика. То що сьогодні робити із цією великою масою бібліотеками російських книжок? Тому що так ближче до народу, в книжкових барахолках, в тих самих групах в Фейсбуці, як правило, людям ніяково виставляти ці книжки для продажу, але в той самий час ось це є ще синдром, мовляв, спалити ніби шкода. Ні, дивіться, ми нація, да, яка базується на культурі, на великій культурі, українська нація. Тому ми палити книжки не маємо права. Але ми можемо зібрати їх всі в якихось особливих місцях імперського там музею імперської навали якоїсь там, да? Ну, я не знаю, як це назвати, це треба буде так креативно подумати. І зібрати оцю всю імперськість в якихось спеціальних сховищах для, і архівах, для того, щоб люди могли при бажанні на це подивитися, але дуже критично оцінювати. І я думаю, що це треба зберегти для людства, як приклади того, як культура може впливати на ну, фактично окупацію народу, на окупацію земель, на окупацію мізків. І це надзвичайно важливо. Да? Тобто, знаєте, от як російська пропаганда, вона ж що Скабєєва розказує? Про те, що факт завжди є факт. А от як ти його інтерпретуєш, це вже інтерпретація факту. І на цьому зиждеться їхня пропаганда. Так, в принципі, вони використовують універсальний закон, який треба використовувати. Ну, от є факт їхньої російської окупації, їхньої російської навали, використання культури для окупації і знищення інших націй. Пане Дмитре, і ще буквально ці маємо... ці факти мають вивчатися. Буквально маємо ще одну хвилинку. Щодо пам'ятників хотіла зупинитись. Вони, коли зачіпають цю тему, видно, що вони аж скаженіють. То що робити з цими їхніми Леніними, Пушкіними? Зібрати в якомусь місці. Я от нещодавно в Амстердамі був в одному музеї фашистської окупації Голландії. І, знаєте, там я сфотографувався на фоні фашистських нацистських прапорів. Я коли друзям показував, вони були в шоці, але, в принципі, це от якраз та історія, яку ти маєш нагадати. А мені самому було ніяково серед всього цього знаходитись.
Але коли ти оцінював те, що відбувалося в цей момент, саме на тій території, на якій ти знаходився, ну, я в даному разі про Амстердам говорю, тому що там був надзвичайно серйозний, потужний голландський спротив. І це дуже сильно. І це треба зберігати в якихось спеціальних містах для вивчення історії, для того, щоб така історія, негативна історія, вивчалася і ніколи не повторювалася людству. Почула вас, почула. І наостанок буквально, на що можна поміняти, якщо на наші пам'ятники? Можемо? Чи переплавимо на сувеніри їхні та й віддамо? Я думаю, що краще. Ні, я думаю, що більшість треба зібрати в якихось спеціальних музеях рашистської навали, рашистської окупації. Ну, все рівно, як це назвати, да, але показати, що це імперія, яка, ну, вбивала ідентичність, вбивала людей, вбивала землю, вбивала історію, вбивала культуру. Тому почула це треба збирати вас, в якихось спеціальних місцях. Обмежений час. Дякую вам за розгорнуту відповідь.